Усім вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс трансформації. Це наша постійна рубрика, що називається «Новини. Реальні висновки. Суб'єктивні». Я нагадаю вам, що таке Офіс трансформації. Офіс трансформації – це ключ. Ключ до розвитку Києва. Це перше. Друге, ми створюємо круті експертні проекти. Вони допомагають експертні проекти нам керувати містами. І третє, друзі, ми створюємо розслідування. Такі круті розслідування, що до нас подає в суд звичайний перший заступник Київського міського голови. Він же заступник мера Києва, він же друга людина в місті Києві. Він же хто це? Правильно, ви не скажете хто. Бо його прізвище до суду з нами було невідоме. Микола Юрійович Поворознік. Вітання вам. Ви дивитеся, я знаю, і мені пофіг. Друзі, сьогодні говоримо про Труханова, острів Труханова, все-таки штучні поцілунки та кінотеатр Краків. Київрада ухвалила незаконне рішення про забудову на острові Труханів. Друзі, Київрада дозволила собі збудувати кафе за автостоянку у захисній прибережній смузі Дніпра на Труханому острові, повідомляє Київська міська прокуратура. О, яка новина! Таке відчуття, що ми в 2007 році, о, так і є, що Київська міська рада у 2007 році передала суб'єкту прибережної діяльності в оренду на 10 років земельну ділянку площею 0,4 га в межах прибережної захисної смуги на острові Труханів для будівництва та обслуговування комплексу відпочинку з кафе та автостоянкою. Установлено, що підприємство неналежно виконувало умови договору, в зв'язку з чим після закінчення в 2017 році строку його дій втратило переважне право на поновлення договірних відносин. Однак у 2021 році Київрада поновила підприємство договір оренди ще на 10 років та визначила категорію земельної ділянки як землі рекреації. Попри те, що на сьогоднішній момент земельна ділянка вільна від забудови, вказаним рішенням підприємству надано можливість здійснити на цій території будівництво комплексу відпочинку з кафе та автостоянкою. Зауважимо, що спірена ділянка, яка знаходиться у межах прибережної захисної смуги на острові Труханів, в силу закону повністю відноситься до категорії земель водного фонду, де будівництво споруд заборонено, друзі. Я розкажу історію, там така, ну коротше, до мене приходили з Трухановим островом всі. Спортсмени, депутати, народні, силовики, громада, активісти, бабри, всі приходили до мене з Трухановим островом. Максим Олександрович, допоможіть, безпреділ, все забудовують і таке інше. Максим Олександрович каже, ну окей, давайте, типу, спочатку, ну там вже є державна власність, комунальна власність, якісь там, там десь область ще з іншого боку, да, попадає. Ну все насоване, все розпродано, все вкрадено ще 40 років тому. Я кажу, давайте, окей, створимо групу робочу, поставимо тоді голову мене, щоб ви всі працювали. Ну, якби формально будемо накопичувати дані, потім будемо всіх півроку. Вони створювали групу, півроку проговорювали, і скрізь там фігурувала прізвище Бахматов. Казали, ой, ні-ні-ні, ой, щось там, ой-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 
гарні люди, що допомагають розвивати цей острів. Можете от внизу прокоментувати, кого вважаєте крутим. Там є унікальна база грибних видів спорту з потенційним стадіоном водного виду спорту. Там є такий заплив, унікальний вважається в цьому спорті, в світовому спорті. Звичайно, це в центрі міста, і це треба розвивати з відкритим доступом для всіх, для громади, з відкритим доступом до всіх територій, до пляжів, до всього. Там, звичайно, частина може бути платна, частина безкоштовна, це нормально. Щоб було чисто, щоб була можливість прибирати, щоб була можливість контролювати, охороняти, ставити камери загалом. Але зараз, наскільки я був там, останній раз, коли десь весною 21-го року я був там приблизно. А, не весною, я був осінню 21-го року, да, на Турханові з дітьми. Ну там пергалуцю лупили, і на цьому все закінчилось. Там гарно, що знесли, там були незаконні забудівлі, ну, чистий безпреділ був. Ларьки, ще щось, ну, треш був. Реальний треш, це знесли, зачистили, стало більш-менш. Але загалом треба системно розвиватися. Проєкт, до речі, такий самий, як в ОДНГ, там таких самих 300 гектарів. Нагадаю, що проєкт розвитку в ОДНГ я писав приблизно рік. Він коштував там приблизно 50 тисяч євро плюс. І зараз він імплементується, дякуючи нормальному директору на ОДНГ. Зараз вже 5 мільйонів людей
відвідує один раз. Це круто. Нагадаю, що там Медведчука на території Труханового острову правоохоронці проводили слідчі дії в рамках розслідування справи про самовільне захоплення земельної ділянки охоронною фірмою, повідомляє прес-служба поліції. Як стверджують журналісти «Бігус», ця фірма охороняє нардепа ОПЗЖ Віктора Медведчука. Повідомляється, що працівники благоустрою демонтують самоправно встановлений огороджуваний паркан, а всі споруди, які законно збудували, знесуть. Самовільно зайняту ділянку мають повернути до власності громади міста Києва. До речі, повернули чи ні? Ні. Незаконні клуби та ресторани на Трухановому. У вересні 22-го року голові профспілок Києва та нотаріусу правоохоронці повідомили про підозру у захопленні майна спортивної бази «Зеніт» та земельної ділянки площею майже 6 гектарів на Трухановому острові. Прокуратура оцінює завдання держави збитків у понад 700 мільйонів гривень. Тобто, уявляєте собі, 6 гектарів, і що там відбувається, 700 мільйонів. За підробленими документами там хотіли побудувати ресторан та нічний клуб. Що можу прокоментувати? Вовчук, як ти це скажеш? Жаль, не можу сказати. Друзі, давайте так прокоментую. Чи потрібні ресторани, нічні клуби? Звичайно, потрібні. Чи потрібні вони замах спортивних баз? Ні, не потрібні. Чи хочеться мати нічний клуб на березі Дніпра? Ну, якщо десь по закону це можна зробити, так якби по закону, уважно, по закону, окей. Але підробляти документи, щоб вкрасти спортивну базу, це низость. Колеги, низость, гнідость, низость і в тюрму. І загалом, в принципі, можна зробити Труханів острів вільним від цього, від газ-квас-кергаз. О, класна тема. Пропоную таку конструкцію. Труханів – це спорт, Труханів – це відпочинок, Труханів – це діти, велики, біг, здорова їжа. Крапка. А гідропедро – гідропарк. От там газ-квас-кергаз. Там, до речі, є приватна історія. Ви купайте, робіть там все і таке інше. Я зустрічався з власниками цих всіх гідропарківських споруд. Там такі дядьки, хорошенечко 65+. Кажуть, щось перестали ходити. В 90-х ходили, Вовчик, а зараз не ходять. Щось ми не розуміємо, чого. Я смотрю, а там таке... Нас поліція розслідує сумнівну приватизацію приміщень на столичному академмістечку. Майже 3 роки проводиться розслідування сумнівної приватизації 4 комунальних приміщень на столичному академмістечку площею майже 630 метрів квадратних. Правоохоронці попередньо встановили, що внаслідок заниження вартості цього майна міська скарбниця могла втратити 5,6 мільйона гривень. Друзі, отак курочка по зернішку, тут 5,6, там 700, там бім-бім-бім, і раз база на луні. Вітамін преїбін вони приймають, оце напевно, не якби зранку, замість вітаміна Д. І їм похер та вся історія. Ну, ми виправимо це все. У нас є волшебний карандаш. Переходимо до культури. Кінотеатр «Краків» у Києві завершують реконструкцію будівлі кінотеатру «Краків» на Русалинській набережній, яка відбувається з 2018 року. У КНДА оцінюють готовність проєкту на 95% та обіцяють відкрити його до 24 серпня. Капітальний ремонт тривав з 2018 року по 2021 рік. Загалом було витрачено, увага, 200 мільйонів гривень з бюджету. Як повідомляє ЗМІ, керівник КП «Київфільм», зараз Київський культурний центр Денис Хомич, що є замовником капітального ремонту, не отримав дозволів від Державної інспекції архітектури та містобудування на виконання будівельних робіт, тому приміщення не можна ввести в експлуатацію законно. Ой, молодець! За висновками фіскальної служби виявлено розкрадання. О, воно може бути бюджетних коштів, на підставі якого відкрита кримінальна справа. Друзі, я щас тобі розкажу. 200 мільйонів гривень. Це ж вони з 18-го року. Який курс у 18-му році був? 8-10 мільйонів доларів. Сука, 8-10 мільйонів доларів в мультиплексі можна відкрити пів країни. Ну просто мега сучасними, крутішими історіями. Значить, давайте так. Чи є там якась супер-мега-пам'ятка, що важлива у Краків там, ну і таке інше? Я ж до чого кажу? 200 мільйонів гривень тут лежить. Ми отримуємо там зал якийсь. Звичайно, він не буде, як оця, покажи цю картинку, Гамбурзька філармонія, пам'ятаєш, за мільярд євро. Ну, це не буде пам'яткою новоствореною, знаєш, таку мега, що ми... І ходили фотографуватись. Та сел, це не буде інстапоінт. Це буде, напевно, якийсь зроблений ремонт, ми не знаємо, які якісні, плюс там є кримінальна справа розкрадання, плюс там можна ввести в експлуатацію. Тобто, давайте так, поясню, що відбулося. Гроші
гроші вкрали, ввести в експлуатацію не можуть, економічного зиску зеро, я вам обіцяю, культурний зиск, ну такий собі. Давай так, на 200 мільйонів гривень можна придбати абонементів в мультиплекс чи будь-де киянам. Скаже, хто хоче безкоштовний абонемент в кіно? Будете ходити з 10 ранку до 6 вечора. 6 років. Не 6 років. Можете жити в цьому кінотеатрі, планета кіно, мультиплекс, немає різниці. Ну реально, типу, раз дарувати ці квітки, нехай би просто. А на цьому історії зробити ще щось. Ну, звичайно, якщо б це все було по закону, друзі. Але так загалом, якщо ми про культуру, ми типу про отмивання чи про культуру? Давайте чесно скажемо, ми про отмивання, ну от, отмилі, молодці, ДХБ. Як злили петицію про скасування зупинки громадського транспорту під час тривог? Паблік, я його цитую завжди, пасажири Києва створили інфографіку, як саме мер Києва не хоче та не збирається підтримувати цю петицію. Кличко створив Раду оборони Києва, до речі, вона незаконна. Вона не зрозуміла, хто там така вона. Там він є головою, в ідеальному світі мав би відповісти на петицію. Або щось там прокоментувати. Мер робить процедурні і зовсім непотрібні речі, передає петицію на розгляд департаменту транспортної структури, який взагалі до цього рішення не має ніякого відношення. Тому очікувано, Дептранс дає саме таку відповідь. Не наша відповідальність, меру призводить, і мер розводить руками. От така конструкція. Минулого тижня була розглянута петиція транспортної комісії Київради, яка також не має до рішення Ради оборони Києва жодного відношення. Хоча варто вважати, що міські депутати не підтримали петицію, чим повністю програли вимогу киян. Отак от, друзі, кого ми обираємо. Що обурує? Вони навіть не обговорювали фахове питання зупинки транспорту. Хочете, я вам розкажу ніштячок. Я спілкувався з нею людиною важливою. Я поки не буду казати, хто це. З приводу цієї петиції. Значить, приїхається сотні мільйонів гривень. Значить, зарплати можуть платити, ремонтувати не можуть. Значить, маршрутчики мега заробляють гроші, бо всі пересідають на маршрутку. А саме цинічне в тому, що водій не має права виганяти людей з автобуса. Вони їдуть, умовно, там проїжджають північний міст. Тривога. Він стає біля цього до наступної зупинки. Навкруги, умовно, Дніпро. І десь позаду Воскресенка Стрейщини. Попереду міст стає на зупинці, торжественно, і стоїть. Відкриває двері, ніхто не виходить, звичайно, і так сидять годину, дві, три, п'ять. Потім трошки поїхало, потім ще. І маршрутки. Перелякана рукосрака влада не думає про кияна, думає про власну сраку. Вона думає, що типу, якщо є кета в автобус, що пересувається по Києву, це їх відповідальність. А якщо ракета, не дай Боже, по автобусу, що стоїть на зупинці з людьми всередині, це типа не їх відповідальність. Я правильно розумію? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей привод. До речі, ми будемо боротися і писати листи, да, з цього приводу. Ну, спробуємо, друзі. І я вже казав, що у Чернівцях під час тривоги відмінили зупинки громадського транспорту. Це повідомив заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль. Наразі немає законодавчого акту чи постанови Кабінету міністрів, який би обмежував рух транспорту під час повітряної тривоги. Тобто це безпреділ. Є розроблений алгоритм дій Державної служби з надзвичайних ситуацій. Є рекомендації додумуватися алгоритму дій. Прописано, що автобус повинен довести людей до безпечного місця і зупинити рух. Що ж ми маємо? Сукупчення людей на зупинках, які нікуди не рухаються, а хочуть якось добратися до місця призначення. Отже, маємо багато незручностей, люди шукають таксі, змушені платити великі гроші або йдуть пішки, каже Ігор Крохмаль. Це, ми не знаємо, як він гарно працює, але це слова нормальної людини. Адекватні, так? Да? Китайський стартап винайшов машину для поцілунків на відстані, яка передає дані про поцілунки користувачів, зібрані за допомогою датчиків руху, захованих в кремнієвих губах, які одночасно рухаються, відтворюючи отримані поцілунки. Муа, названо на честь звуку, який люди зазвичай кидають, коли цілуються. Муа. Також фіксує і відтворює звуки і трохи нагрівається під час поцілунку, роблячи його більш автентичним, заявляє пекінська компанія «Свівіпуші». Я вважаю, що можна роздати депутатам, можна роздати киянам. І коли йде голосування за якусь херню, значить, нехай вони відчувають, куди ти прикладаєш цю херню. І депутат теж нехай думає, що там відбувається. Ну і як би зв'язок з народом, прямий зв'язок з народом. Нахіра ці всі приймальні, то все таке інше, губи. Губи в депутата, в мера нехай губи будуть. І ти, і мер роздає, значить, ці губи іншим, і прислуховується.
нормальне рішення чи ні? Губи там щось йому мають сказати. Нагрібаються. Нагрібаються губи від поцілунків. Блін, я думаю, якщо Віталій Володимирович сказав би, так, всім роздати штучні губи для контакту з громадою, я би охерел, звісно. Ну, я би отчасти, типу, наконець-то, типу, воно, типу, 21-е сторіччя. Я пам'ятаєте, в нас тут була стаття, відео десь, про те, що Київ живе в кіберпанку. Це ж про кіберпанк, друзі. Це ж реальний кіберпанк. Мер в кіберпанку роздає киянам штучні губи для контакту з громадою. Бля, класно. Крута новина, правда? Якщо вам хочеться подобатися таких суб'єктивних думок ще, підписуйтесь, ставайте нашими патронами. Та ліпіть вподобайку, якщо нема, у вас 5 баксів. Я Максим Бахматов, це від трансформації пана. Thank you.